сотні жертв голоду, ті, хто страждав через злочини проти української нації. Заморені голодом та приречені на жахливу смерть українські селяни, безжалісно знищені керівництвом Радянського Союзу. Головною метою було підкорення. 1932-33 рік. Другий голод. Перших 20-х роках ще був третій голод, 1947 рік. На жаль, в той час радянська система, вона безжально ставилася до нашого українського селянства, до нашого українства, до нашого безламного, незламного народу, який, і якщо проводити паралелі теперішнього часу, і тепер страждає від цього рашизму. Голодували велика територія нашої України. Це є частина Правобережної, Лівобережна і Східна Україна. За різними даними, ну, є від 4 до 6 мільйонів осіб, але, можливо, це і більше. Точно кількість померших від голоду порахувати просто неможливо. Геноцид української нації у 1932-33 роках, вчинений з метою упокорення українців, остаточної ліквідації українського опору та спроб побудови самостійної, незалежної від Москви, української держави. Вивчення Голодомору, розкриття всіх злочинів, бо багато чого було приховано, знищено радянською владою, воно є, є свідки. Були свідки, ну багато вже просто не є в живих, але свідки ще залишилися. Документів надзвичайно багато. І є цілий інститут історичної пам'яті, який займається якраз такими датами. 2006 року Верховна Рада офіційно визнала Голодомор геноцидом українського народу. Перше про Голодомор як про геноцид українського народу було заговорено в Америці нашою діаспорою, яка були такі, які вижили, потім виїхали в Америку і починають говорити про це страшний голод. Так як роками в Радянському Союзі це замовчувалося. Замовчувалося і світова спільнота не мала це замовчувати. Хоча і знаючи прекрасно, як це відбувалося. Перше у 2006 році на Верховна Рада України ухвалила рішення про те, що геноцид українського народу – це була цілеспрямована акція радянської влади проти нашого українства, проти нашого українського народу. Визнано уже на даний момент, на даний час, більше 30 країн світу визнали, що Голодомор 32-33 року був справжнім геноцидом. Сьогодні те, що застосовує Росія проти України, не дає достатньо доказів. Зробити висновок про те, що російська армія вчиняє звірства, спрямовані на знищення українського народу, створюють геноцид знову, не менш жорстокий та масштабний. Паралелі проводимо як ніколи. Сталінський тоталітарний режим дорівнює путінський рашистський режим. Геноцид голодом в той час. І не тільки голодом. Різними методами. І тепер геноцид. Геноцид відбувається в усіх напрямках. Повномасштабна війна, розстріли мирних жителів, зруйнування нашої інфраструктури, руйнування, загибель цивільних, не тільки військових, загибель цивільного населення. Геноцид проти українського народу, який був майже 100 років тому, відбувається і сьогодні. Це визнає і світова спільнота. Так у своїй промові після маси Франциск згадав про Голодомор. Цієї суботи відзначається річниця жахливого геноциду – Голодомору, винищення людей голодом 1932-33 років, який був штучно викликаний Сталіним. Давайте помолимося за жертв цього геноциду та помолимося за всіх українців, дітей, жінок, старих, які сьогодні страждають як мученики від агресії, сказав понтифік. У ці дні моє серце завжди з українським народом, особливо з жителями тих місць, які постраждали від безжальних бомбардувань. Їхнє страждання ношу в собі і через заступництво Пресвятої Богородиці приношу в молитві до Господа. Нехай його дух перемінить серця тих, у чиїх руках доля війни, щоб зупинився ураган насильства і відновилося мирне співіснування у справедливості.
Сьогодні окупанти випробовують нас темрявою, холодом, блокують судна з зерном. Знову намагаються створити штучний голод. Український народ змушений боротися за життя у своїй державі. Але як і тоді, так і зараз ми вистоїмо, адже дух українців не зламати.